Ціни на електроенергію для підприємств і державних установ знизяться з вересня на 10%. Так вирішила Національна комісія з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Енергетики зійшлися на тому, що після відкриття ринку електроенергії є можливість знизити ціну для непобутових споживачів, які використовують 70% енергії. Детальніше розкаже Сергій Сілін. На вулиці біля будівлі Нацкомісії з регулювання енергетики пройти складно. Мітингувальники вже п'ятий тиждень поспіль гучно вимагають знизити тарифи на електроенергію для підприємств, бо ті просто не в змозі платити. У нас другого вибору немає. За нами наші підприємства, за нами наші робочі місця. Ми вибрали путь стояти до кінця, поки не доб'ємося законного, чесного і справедливого тарифу для наших підприємств. Після останнього підвищення ціни на електроенергію цим підприємствам додатково доводиться платити від 60 до 120 мільйонів гривень. Грошей, кажуть, і так нема, тож заборгованість зростає. Відтак вся промисловість і житлово-комунальна сфера на межі краху. У цей час Нацкомісія питання ціни ставить одним із першочергових. На засіданні представники профільних парламентських комітетів та «Укренерго» закликають негайно знизити тарифи, аби врятувати економіку країни. Зниження тарифів для реального сектору – це дуже корисно для економіки. І у разі, якщо є законопроекти, які відносяться до предметів відання Комітету з економічного розвитку, то ми завжди відкриті, будемо раді співпрацювати. Послухавши аргументи депутатів, промисловців і фахівців, рішення про зниження тарифів Нацкомісія ухвалює одностайно. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую всім. І вже з 1 вересня ціни на електроенергію мають знизитися на 10%. Причому це торкнеться 70% ринку. Саме стільки споживають промисловість, бюджетні та комунальні підприємства. Втім, експерти вважають, першочергово це зменшить навантаження на комунальний сектор та бюджетні установи, а значить і на гаманці місцевих громад. Ми сьогодні маємо історичний день, який говорить про те, про поетапне часткове пониження вартості електроенергії на рівні хоча б 20 копійок. За словами представника уряду у парламенті і голови енергетичного комітету Андрія Геруса, здешевлення вартості електроенергії позитивно вплине на всю економіку України. Це хороше рішення, воно допомагає українській економіці, допомагає українським підприємствам розвиватися, працювати і допомагає і дає ресурси українським підприємствам збільшувати зарплати своїм працівникам. Завтра рішення мають опублікувати в урядовому кур'єрі, але фахівці сподіваються, що у жовтні буде ще одне зниження тарифів. Сергій Сілін, Ростислав Чомко, Факти ICTV.